власне тема зрозуміла, але ми вибрали таку ідею, тому що це зараз актуальна тема для України. Хотіли, може, якимось чином підтримати трошки нашу армію, а з іншого боку показати нашим ворогам, тим, хто не вірить в Україну, що нас підростає ще нове національно свідоме покоління, яке буде захищати інтереси своєї батьківщини. Добре, скільки часу, що за матеріали, бачу, недорогі матеріали. Що використовували? Це буквально зробилося за піввечора, за вчора. Ідея виникла десь в обід, зібрали матеріали і до вечора до годинки 9 ми це змайстрували, помалювали. І вже потім додавали тільки такі маленькі нюансики, які там можна. Що саме там? Кажіть, картон, там, ну що там є? Там це пінопласт, два ящика, картон, панечки пивні і швабри від. Ні, не швабри, ручка від лопати. Стріляє ваш танк? По кому стріляє? Стріляє рідко, але коли треба стріляти. Як ви звати ім'я? Артур. Артур, я прошу. Хакіму. Хакіму. А ви? Марія Хакіму. Марія. І скільки хлопчику років, як його звати? Його звати Андрійко, йому 6,5 місяців. Добре. Ми вирішили, поки є можливість, не пропускати такі стріляти. Ви живе на Франківці, так?